В Ізмаїльському загоні 11 листопада відбулася прес-конференція, присвячена останнім змінам в законодавстві з прикордонних питань. Враховуючи карантинні обмеження, вона проходила на вулиці перед стелою загону. Тема конференції – зміни до постанови Кабінету міністрів України про прикордонний режим та вступ в дію закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення інженерно-технічного облаштування та утримання державного кордону. Питання внесення змін до правил прикордонного режиму прокоментував начальник відділу організації прикордонної служби Сергій Носаль. Він зазначив, урядом внесено зміни до деяких постанов Кабінету міністрів України, що регламентують питання прикордонного режиму у контрольованих прикордонних районах. Постановою Кабінету міністрів України від 4 серпня 2021 року, номер 890, було визначено перелік міст та районів, на території яких установлюється контрольований прикордонний район. А саме в Одеській області даними районами являються це Білгород-Дністровський, Болградський, Ізмаїльський, Одеський, Роздільнянський район. Це пов'язано, перш за все, з адміністративною реформою. Ще одне нововведення – змінено ширину прикордонної смуги, яка становить 5 кілометрів вздовж цього сухопутного кордону. Раніше ширина прикордонної смуги була більшою та встановлювалася у межах прилеглих до державного кордону територій селищних і сільських рад. Визначено, що в межах прикордонної смуги з дотриманням вимог законодавства України будуть встановлені та вже встановлені в деяких місцях дорожні знаки. А саме про початок прикордонної смуги, кінець прикордонної смуги, початок контрольованого прикордонного району та, відповідно, кінець контрольованого прикордонного району. Нарешті, доріг, які безпосередньо простягаються до державного кордону, за винятком доріг до встановлених пунктів пропуску через державний кордон, буде встановлений знак «В'їзд заборонено». В ході доповіді Сергій також зазначив, авіаційні роботи, будівництво, вирубування дерев і чагарників, водокористування, геологічне вивчення, дорожні та інші дослідження у межах прикордонної смуги і районів, прилеглих до адміністративної межі між Автономною Республікою Крим та Херсонською областю, на території яких запроваджено прикордонний режим, можуть проводитися тільки після інформування органу охорони державного кордону, у зоні відповідальності якого проводиться така діяльність. Дане інформування може бути за допомогою як засобів проводового зв'язку, так і письмово, але не пізніше, ніж за 24 години до початку даної діяльності. Також уряд визначив режимні обмеження щодо використання літальних апаратів у контрольованих прикордонних районах за межами аеродромів, вертодромів або злітно-посадкових майданчиків. Про використання літальних апаратів їх власники, експлуатанти мають інформувати підрозділи Державної прикордонної служби не пізніше, ніж за 30 хвилин до початку зльоту та одразу після посадки. Нововведення торкнулося і закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення інженерно-технічного облаштування та утримання державного кордону. Цей закон набрав чинності ще 1 січня 2020 року. Він вносить зміни до земельного та водного законів, а також до закону про державний кордон України. В ньому визначено, що в межах прикордонної смуги з метою забезпечення національної безпеки та оборони, дотримання режиму державного кордону військовим частинам Державної прикордонної служби України для будівництва, облаштування, утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій надаються в постійне користування Державній прикордонній службі земельні ділянки шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону на суші, по берегам прикордонних річок, озер та інших водойм. Крім цього, в липні цього року президент України своїм указом ввів у дію рішення РНБО про окремі питання реалізації державної політики у сфері захисту державного кордону. Серед іншого, документ містить доручення уряду забезпечити у 2021-2022 роках фінансування заходів, пов'язаних із викупом, відчуженням для передачі Державній прикордонній службі земельних ділянок шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону. Наразі ведеться робота з органами місцевого самоврядування, спрямована на реалізацію вимог цього закону. Прикордонники впевнені, реалізація даного закону надасть змогу повноцінно облаштувати державний кордон України в інженерному відношенні та підвищити рівень його захищеності. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.